по поводу приватизации. Вот вы собираетесь продать Одесский припортовый завод за 150 миллионов долларов. При том, что предыдущие правительства собирались его продать минимум за полмиллиарда. Скажите, пожалуйста, это адекватная цена за такое предприятие, которое золотое? Коллеги, давайте на мене полювати. Ніхто не продает припортовый завод за 150 миллионов. Это его оценочная стоимость, которую вы задекларировали. Оціночна вартість заводу буде визначена рішенням уряду, коли уряд затвердить умови і ціну стартову ціну приватизації. До цього часу рішення відповідно уряду не прийнято. То ви давайте не маніпулювати. Рішень прийняв відповідне рішення уряду.